А чи потрібно Росії взагалі виходити з цієї угоди для того, щоб заблокувати де-факто її? Справа там дуже проста, і вона має, але вона має зараз дуже цікавий розвиток. Нібито, ну навіщо ви називаєте це флотилією? Флотилія – це занадто агресивно звучить, це не зовсім собі подобається. Ми маємо присутність іноземних військових кораблів на маршруті зернового коридору. Тобто, якби говорили просто банально про торговельну блокаду Росії. Торговельна блокада, вона неможлива без певних силових заходів. Розумієте, це може звучати непопулярно. Ізолювати Російську Федерацію в умовах глобальної економіки неможливо. Пане Андрію, ще така тема, ну, з нещодавніх, скажімо так. Багатьох здивувало те, що Росія погодилась на продовження зернової угоди. Ну, основним мотивом називає те, що треба допомогти Ердогану виграти президентські вибори. Але я маю таке запитання. Також ваш моніторинг давав інформацію про те, що Росія могла, спокійно перебуваючи в угоді, ну, просто фактично блокувати її через довгі перевірки суден. Тобто, а чи потрібно Росії взагалі виходити з цієї угоди для того, щоб заблокувати де-факто її? Ну, по-перше, ми теж ми не думали, що Росія подовжить. Станом на 15 травня ми опублікували, що ми вважаємо малоймовірним. Значить, ми недооцінили фактор Ердогана, значить, і продовження отут чітко на 200% зрозуміло, і не просто це не домисли, це результат там аналізу інформації, в тому числі наших консультацій з різними фахівцями, в тому числі з фахівцями по Туреччині. Це сталося після того, як Ердоган, і про це не писали, поспілкувався з Путіним за своєю ініціативою. І Російська Федерація про це написала в своїх, значить, вони не втримались від того. Ну, дивіться, яка там була ситуація. 17 травня Ердоган оголосив, що Росія погодилась на двомісячне продовження угоди. Наступного дня, 18-го, МЗС Росії офіційно повідомило, я цитую, у відповідь на звернення насамперед турецьких партнерів підтверджило продовження ще на 2 місяці до 17 липня без будь-яких змін. Тобто вони зняли ті 5-6 вимог ультимативних, які вони висунули секретаріату ООН перед тим, як продовжувати ще до 60 днів. В чому там справа? Справа там дуже проста, і вона має, але вона має зараз дуже цікавий розвиток. Тобто Російська Федерація в квітні, вона офіційно на папері висунула вимоги. Ці вимоги були адресовані генеральному секретарю ООН, секретаріату. Значить, і вимоги це, значить, стосувалися ось чого. Переподключення Россельхозбанку до SWIFT. Тобто цей банк, який веде всі операції, пов'язані з експортом, імпортом російського аграрної продукції. Поновлення постачання сільгосптехніки, запчастин та сервісного обслуговування. Такого ніде не було записано раніше в жодному документі, який Россельхозбанк досвід. Просто Россельхозбанк вже звучав, так сказати, в їх вимогах, значить, в різних. Це свідчить про те, що в них просто біда, бо вони звикли комбайни, там, Джон Дір і прочих іноземних світових виробників використовувати техніку, а ця техніка вимагає там оновлення програмного забезпечення, вона професійного сервісного обслуговування, вона вся працює на GPS і так далі.
А коли з них все це зняли, значить, в них проблеми з комбайнами, з тракторами, з нормальної якості проблеми. Третя вимога – це скасування обмежень на страхування та перестрахування. І це стосується безпосередньо стосується морських перевезень. Бо 90%, а то і більше всіх морських перевезень, значить, виконує такий величезний клуб страхових компаній, світових грантів, і всі вони американські або європейські, або, значить, американські, єсівські і британські. Значить, і звичайно, що насправді ніяких обмежень на страхування не було ніколи. Їм американці це пояснювали раз 10 за останні місяці. Просто оті самі світові гранди не хочуть марати свої руки об російський бізнес. І вони утримуються від того, щоб страхувати російські судна. Зняття заборони на доступ до портів для російських суден, які перевозять, ну, здрасте, здрасте називається. Відновлення роботи аміакопроводу Тольятти-Одеса – це єдиний пункт, який був з самого початку записаний в їх угоду, в їх, я підкреслюю, з Організації Об'єднаних Націй, і розблокування зарубіжних активів та рахунків російських компаній, пов'язаних з виробництвом та транспортуванням продовольства та добрив. Ну, вибачайте, то означає просто зруйнувати всю систему міжнародних санкцій. І, звичайно, на це ніхто не піде ніколи. Значить, але вони, коли вони 18 травня офіційно повідомили, що продовження на 2 місяці до 17 липня без будь-яких змін, при цьому вони знову-таки нагадали оті самі пункти, те, що я назвав. І в черговий раз заявила, що без виконання попередніх вимог ні про яке розширення Чорноморської ініціативи зернової не йдеться в принципі, а сама домовленість буде припинена після 17 липня. От, ну, вже російських страшилок, вже більша частина світу, здається, що вона вже не лякається. Значить, але там є отака цікава. Отака цікава, цікавий розвиток ситуації. Цими ж днями, 21 травня, тобто позавчора, світові ЗМІ сказали, що делегація 6 президентів африканських країн Сенегал, Єгипет, Конго, Уганда, Замбія і Південно-Африканська Республіка збираються провести переговори з Києвом та Москвою, да, щоб ініціювати мирний процес. Але це не все, тому що значить, коментарі представника цієї групи, а також порушити складне питання про те, як Росії, яка перебуває під жорсткими санкціями, можна заплатити за експорт добрив, якого відчайдушно потребує Африка. А також обговорять пов'язане з цим питанням полегшення транзиту більшої кількості партій зерна в умовах війни. Так? Тобто, фактично, і тут до гадалки не ходити не треба. Тобто Російська Федерація, оцім африканським лідерам, вона їм просто, значить, зачитала, так, оці свої 5-6 вимог. Так? І сказала, ну раз від нас не хочуть це чути, да, ну давайте, значить, ви про це скажете. Значить, при тому всі ці тези, і ми в своєму матеріалі це доводили, що, значить, нас щодо складності в Росії по експорту їх зерна та добрив, то все це, попросту кажучи, брехня. Тому що в 2022 році вантажообіг морських портів Росії по зерну зріс на 6%, по міндобривам на 25%. Це основний стогін. Да? Міндобрива немає в світі. А за перші 4 місяці цього року, це їх статистика офіційна,
Вони навіть, мабуть, я думаю, що, мабуть, вони вже асоціацію своїх портів, яка оприлюднила цю статистику, вона більше не буде публікувати, вони їм заборонять, звичайно. Вони опублікували, що перевалка зерна в російських портах за січень-квітень 23-го року зросла в 2,1 рази. Да? Хвилиночку, два рази. А перевалка Міндобрив за січень-квітень 23-го року, тобто та за ті, що тут 4 місяці, що минули, в 1,7 рази. Тобто в них все добре, значить, з експортом. Вони просто хочуть розмити систему, світову систему міжнародних санкцій. І чому? І тут була така цікава тема, що значить, от в цьому прес-релізі Міністерства закордонних справ Росії воно заявило, що без виконання попередніх вимог ще ні про яке розширення Чорноморської ініціативи не йдеться, в принципі. Тобто вони мають на увазі так, ідеї, яку наше Міністерство аграрної політики постійно жаліється, що порти Миколаєва, значить, не працюють, а там багато, там цілих 5 портів, значить, і там нормальні умови. Значить, і цікаво, що повідомлені от африканської цієї групи президентів кажуть, що не просто не тільки про полегшення транзиту більшої кількості партії зерна з України, та можливість більшого обміну полоненими. І тут теж цікава така історія. Свого часу, декілька місяців тому, ще, здається, в минулому році, президент України Володимир Зеленський, він сказав, що ми не хочемо поновлювати роботу аміакопроводу Тольятті-Одеса. Це дуже зрозуміло. Чому? Тому що значить, аміакопровід входить на територію України в районі Куп'янська. І перша його ділянка йде фактично паралельно лінії фронту, там, де вона проходить між Харківською та Луганською областями. Аміак же це ж такий газ, така рідина, яка вибухає від будь-якої іскри, самої невеличкої. І звичайно, що аміакопровод – це припинення вогню, значить, по цій трасі. Звичайно, що, значить, на припинення вогню ніхто не хоче йти сьогодні з української сторони, і це підтримують там наші партнери на Заході. І потім президент Зеленський сказав, ми могли б розглянути там щось частково, якщо б за однієї умови обмін військовополоненими полоненими всіх на всіх. Так? Тому я думаю, що ми от цієї зараз ми будемо бачити і чути, і здогадуватись, бо скоро вже ці 6 президентів побувають, скоріш за все, в червні і в Україні, і в Росії. І я думаю, що ці теми вони вспливуть, і буде черговий етап всіх цих розмов. Я думаю, що це все не закінчиться нічим. А я правильно розумію, що, ну, можна сказати так, що для Росії, в принципі, зернова угода, ну, це і непогано, що вона є, тому що це спосіб от постійно провокувати на якісь додаткові переговори, додаткові вимоги. Абсолютно точно. Абсолютно точно. І ще одне. Це майже єдиний в сьогоднішній ситуації можливість на щось впливати. Ну, тобто, ми ж розуміємо, що Росію зараз, її поступово і все швидше, її виключають з цивілізованого міру з усіх сфер. Так? А тут вона бере участь, от це
СКЦ, спільний координаційний центр, який зернової ініціативи, який працює в Стамбулі. Там вона на рівних. Її інспектори з інспекторами України, Туреччини і ООН. І там консенсус. Та от сьогодні зранку російський інспектор прокинувся після багато порцій там джину, віскі, водки. Да? У нього болить голова, і він каже: ой, я сьогодні не можу. Він сьогодні не може, одного нема з чотирьох інспекторів в якоїсь групі, і все, судно стоїть. Судно стоїть, а там же гроші. Кожен день це гроші, і кожен день простою він коштує чималих грошей, які компенсують судновласнику, там, ті ж страхові компанії і так далі. А може і ніхто не компенсує, і такі ситуації можливі. Тобто вони там впливають. Тобто вони, от я коли читаю їх матеріали, ну ми непогано їх знаємо, їх ментальність. Розумієте, вони, як це цензурно сказати, отримують суперзадоволення від того, що вони можуть і Україні, і світу, і ООН щось заборонити. Да? Отут, в експорті українського зерна. Тобто вони насолоду від цього отримують, звичайно. Це як право вето в Раді безпеки ООН, значить, їм і сприймається. Хоча, звичайно, ми майже впевнені в тому, що угода ця буде існувати, ну, наприклад, до того наступу українського, який ми всі, да й весь світ, який на нашому боці очікують. Тому що я, ну, в мене не вкладається, як це може бути, як, коли ми будемо витискати, виганяти окупантів з південної частини, наприклад, Херсонської області, так? А вони в цей час будуть давати дозвіл на перевезення українського зерна в порти Одеської області, яка від цієї частини Херсонської області декілька десятків кілометрів відділяє. Тому ми постійно кажемо і всім, і в Україні, і судновласникам, і нашим західним друзям, що треба мати варіанти, як діяти, якщо цього не буде. І крім того, останнім часом ми формулюємо, і це вперше ми так сформулювали на Чорноморському безпековому форумі, який був трохи більше місяця тому в Бухаресті, треба вже, от подивившись на те, як Росія використовує цю зернову угоду, треба створювати механізми, як перевозити морем українське зерно без Росії, без впливу Росії. На наш погляд, це можливо. Для цього треба там деякі рішення і політична воля, як зараз всюди таке. Пане Андрію, в цьому контексті от таке запитання. Багато, навіть до великого вторгнення, обговорювалася ідея створення певної спільної, ну, безпекової флотилії чорноморських країн, там, зокрема, країн, які входять до НАТО, там Румунії, Болгарії, Туреччини, спільно з Україною. Але от, ну, з власного навіть досвіду розкажу, коли був у журналістській поїздці до Румунії, там було спілкування з певними представниками їхнього політичного естеблішменту, і пролунало таке от один раз, що нібито, ну, навіщо ви називаєте це флотилією? Флотилія – це занадто агресивно звучить, це не зовсім собі подобається. Тобто, ну, відчувалося, що, скажімо так, тоді взагалі готовності серйозно це розглядати не було. От за вашими відчуттями, ви брали участь у безпековому форумі от нещодавно, чи є якісь зміни, чи це досі доведеться дуже-дуже багато переконувати для створення таких форматів? Переконувати доведеться, а зараз переконувати легше.
Легше чому? Ми, наприклад, сформулюємо це так. Ну, по-перше, в Чорному морі є і вже більш широко абсолютно новий фактор. Це мінна небезпека. Так? Вже, тобто, поставлені сотні і сотні і сотні мін. Зрозуміло, що ну, нещодавно прес-секретар командування Південь Гуменюк, вона, мабуть, навіть сьогодні чи вчора озвучила цифру, що за нашими даними більше 400 мін російських. І я впевнений, що не менше наших. І вже декілька десятків випадків, коли ці міни, і це природній процес. Так, це ж залізо. Так, воно не може, навіть якщо воно на якорі, значить, всі ці якор-троси, вони, значить, від часу шторм, вітер, морська вода агресивна, вони зриваються і починають там свободно плавати. І це, звичайно, велика небезпека. Так. І чим далі, кожного місяця вона потенційно зростає. Тому ми кажемо так: Туреччина, Румунія, Болгарія, у вас є тральщики. Так? Це абсолютно гуманітарна ідея, гуманітарна тема. Так? Створіть спільну групу тральщиків. І для того, як вона буде, чи вона буде в межах НАТО, чи вона буде окрема від НАТО, для нас, для України, це не є важливо. Нам важливо те, щоб мінно-тральні кораблі цих країн, вони регулярно, досліджували в морі конкретні райони послідовно, один за одним, і не один раз, а багато разів, особливо після штормів, після сильних вітрів, для того, щоб цю мінну небезпеку зменшувати. Що ми маємо з того, крім зменшеної мінної небезпеки, ми маємо присутність іноземних військових кораблів на маршруті зернового коридору. Так? Тобто це зменшує ризики будь-якої спроби Російської Федерації щось там обстрілювати, бомбити і так далі. Друга тема – це військово-морська група гуманітарна патрульна. До речі, наприкінці жовтня минулого року, 29 жовтня, була атака повітряних і морських дронів на головну базу Чорноморського флоту, окупованого Севастополя. Тоді 4 військових кораблі отримали пошкодження, як мінімум. І тоді Росія негайно там на декілька днів припинила участь в угоді, а тоді ж за зв'язку з роботою її інспекторів тоді скопилося там, ми писали про це ще з вересня, там почали накопичуватися там 150 суден. І тоді турки, і не просто так, а в особі міністра оборони, той, що зараз діє, сказали, мабуть, їх це дуже розізлило. Бо він сказав зовнішньо спокійно, але так. Щоб там не вирішувала Російська Федерація, турецькі судна будуть продовжувати рейси до українських портів. Тобто, ну, всі зрозуміли недосказану частину цього речення, а вона ж зчитується дуже легко. І хай Російська Федерація тільки спробує, да, атакувати чи заважати суднам турецьких судновласників. В Росії ж не забули збиття бомбардувальника, який там на 2-3 кілометри залетів у 15-му році на їх територію. Тобто, в принципі, Туреччина, в чому складність? От в ситуації, коли Туреччина зараз закрила босфори Дарданели до кінця війни, для будь-яких військових кораблів
і в тому числі не чорноморських країн. Значить, Туреччина вважає себе основною силою в Чорному морі, значить, такою ж, як Російська Федерація. І вона має, і навіть я думаю, що в розмовах між собою вони кажуть про те, що ми ж сильніші, і їхній флот, звичайно, сильніший, ніж Чорноморський флот Росії. А тепер, коли Чорноморський флот Росії дуже такий, ну, з великими втратами, так, починаючи з флагмана і не тільки з флагмана, в умовах, коли Чорноморський флот Росії, більша частина його вже відсотків 60 основних бойових кораблів, перебуває вже не в Севастополі, а в Новоросійську, так, опасаючись українських і дронів, і а тепер і ракет. Я думаю, що тобто Туреччина має амбіції, так, і я і пропонував під час виступу свого на конференції таке, що ну треба сказати Туреччині, давайте патрульна група, у вас є прекрасні патрульні кораблі, у вас є прекрасні корвети, ті самі, які вони будують для військово-морських сил України, Мілгем. Тобто візьміть на себе патрулювання. Так, це ж гуманітарна місія. Це ж проєкт Туреччини. На 99% зернова угода – це проєкт Туреччини. Бо Туреччина хоче стати лідером в ісламському світі, а ісламський світ, він в Африці і в Азії. І в тому числі там багато тих самих країн, які потерпають від високих цін на зерно. Тобто, і крім того, там не менше 30% суден, ми якось рахували, і зараз порахуємо за весь період, не менше 30% суден, в які ходять, там найбільша доля, або така ж, як з греками, це судна турецькі, тобто турецьких судновласників. Тобто, і ми кажемо, Туреччина, так захистіть в тому числі свої судна, так? Захистіть гуманітарну від будь-яких випадків. Можна ж навіть їм не казати, що це їх друзі російські можуть напасти. Будь-які випадки будуть, значить, в умовах, коли війна ведеться в цій акваторії. Я впевнений, що це треба робити, це треба просувати, і цього можна досягти, я думаю. Пане Андрій, на завершення розмови ще таке, ну, більш теоретичне питання. От ми з вами говоримо про санкції стосовно Росії, санкції, але от, ну, принаймні з тих публікацій, там, звітів, які мені траплялися, завжди наголошувалось, що санкції, вони потрібні для стримування. Тобто перед тим, як хтось щось зробив, треба от оголошувати певні санкції, там, яке буде покарання. У випадку з Росією цього зроблено не було, Росія вже все, що, ну, могла, вона зробила. Чи не вводить взагалі це слово от нас в оману? Можливо, ну в оману, скажімо так, на манівці, на складніші шляхи досягнення певних цілей. Тобто, якби говорилось просто банально про торговельну блокаду Росії. Торговельна блокада, вона неможлива без певних силових заходів. Ну, чи немає тут певної суперечності у термінах загалом? Є, звичайно, і я і мої колеги з Кримської платформи ще з 21-го року про це кажемо, що, розумієте, там я повністю згоден з тим, що ви сказали, але там є ще навіть більш такий сильний нюанс в західній ментальності, в західній політиці, санкції розглядаються як засіб змінити політику держави, проти якої застосовуються санкції. Ми їм кажемо вже третій рік. Люди, так не працює у випадку тоталітарних країн. Що, політика Північної Кореї змінилася? Але політика Ірану змінилася? Росія – тоталітарний режим. Він не змінює політику внаслідок санкцій. Він їх обходить, він викручується, як може, так, але політику не змінює. Тобто санкції повинні мати на меті неспроможність їх виробляти якісну озброєння
в достатній кількості для того, щоб вести війну. І стосовно ізоляції Росії, тут зараз, значить, і ми зараз теж ми вже німецькій аудиторії науковців апробували цю тезу. Розумієте, це може звучати непопулярно. Ізолювати Російську Федерацію в умовах глобальної економіки неможливо. От я зараз не буду врати, гляньте, будь ласка, в Вікіпедії тривалість кордону між Казахстаном і Росією, Китаєм і Росією, і Монголією і Росією. Там, здається, щось до 14 тисяч кілометрів. Так? Ну і як ви? Значить, як ви ізолюєте країну, яка має сухопутний кордон, там 14 тисяч кілометрів, з країнами, які, якщо не є її друзями, але не є її ворогами, так? І в яких працюють ті самі бізнесмени, через які везуть, можна зробити так, щоб не возили через Грузію, через Арменію, через Азербайджан, тобто через держави Південного Кавказу. Але так зробити так, щоб не возили через Китай, так, через Казахстан, через Монголію. Ну, ми ж там тисячі і тисячі таможенних митних переходів через кордон. Ну, що ви там? На кожному митному пункті поставити контролерів з ЄС та G7? Ну, не буде жодного такого. Є, звичайно, заходи, є, і тому ж ми очікуємо, що буде після от саміту G7. Вони ж там розмовляли про це, які заходи вони приймуть. Звичайно, що можна накладати санкції на сотні компаній там з Казахстану, з Китаю, і це робиться. Але ж ми говорили сьогодні, що ну, замість них завтра будуть інші компанії. Тобто тут справа в тому, що вся санкційна політика, яка, значить, вона наразі, що вона робить? Вона робить так, що Російська Федерація отримає ті ж самі, значить, ну, за параметрами, мікросхеми, чи оптичні прилади, чи, значить, інші прилади устаткування, станки там і так далі. Але вона їх отримає дорожче, нижчої якості і через більший термін, так, ніж їй потрібно. Тобто ці санкції не можуть повністю припинити виробництво ракет, да, там різних типів і там інших видів озброєння, що є в Росії, але вони можуть це загальмувати дуже суттєво і знизити якість. Тобто вони не зможуть виробляти 100, значить, з такою-то якістю виробів, а будуть виробляти 10, і не за рік, а за 2 роки, умовно кажучи. І, на жаль, нічого тут зробити не можна. Значить, не можна, бо тоді потрібно було сказати, оце азійська економіка, Китай плюс-плюс-плюс решта країн, так, які підтримують Росію. А отут економіка ЄС, G7 і інших країн цивілізованого світу, які не, значить, які проти Росії виступають. Ну, я не думаю, що можна отак прямо дуже швидко розділити світ, глобальну економіку на таку дві частини. Тобто треба шукати якісь інші технології. Не треба збавляти. Це не означає, що все це робилося неправильно. Просто у світі немає досвіду такого. Немає досвіду, коли треба фактично, економічно, ну, багато в чому ізолювати таку величезну країну за масштабами, за іншими параметрами, як Росія. З Німеччиною гітлерівською було легше, так? Бо вона в центрі Європи. Так? Це, знаєте, іноді мені нагадує ситуацію, коли під час Другої світової війни
до 41-го року, да, до 22 червня 41-го року, коли СРСР був фактично союзником гітлерівської Германії, так, то приблизно така ситуація. Значить, з Заходу були ті, хто, значить, Британія і ті, хто Сполучені Штати, і ті, хто проти, але маючи Радянський Союз, Гітлер мав все, що потрібно для війни. Там і нафту, і зерно, і т.д. і т.д. Тобто десь схожа ситуація, але зараз глобальна економіка. Зараз там, тобто, треба серйозно, і ми закликаємо і будемо зараз посилювати це. Ми будемо закликати тих, хто займається санкціями, журналістів, які пишуть про санкції. Треба зробити, треба проаналізувати, що зроблено. Треба не зупинятися і продовжувати, але треба розуміти, що працює, а що не працює. І не тільки розуміти, а придумати, як зробити так, щоб ці санкції, значить, шкоду Росії надавали більшу і більшу і більшу, саме в питаннях можливостей фінансування війни і питання придбання або виробництва всього того, що потрібно для війни. Провести ревізію і сформувати нові кроки. Так, На цьому так, і так, так, зупинимось. так. Пане Андрію, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час, і сподіваюся, що не остання ця розмова. Да, я теж. Я дуже люблю ваше видання, і тому з задоволенням. Дякую.